Добрий день, люди добрі. 13 серпня виповнюється 45 років з того дня, коли побралися мої батьки. Ми тут, в Греції, всі разом, не за нашою волею. Я не можу сказати, що це такий святковий день для нас. Але все ж таки я спробую відійти від депресивних новостей про війну, думок про війну, і спробую зібрати 5 фактів про Грецію, які дуже відрізнюються від України або чого зовсім немає в Україні. Почнемо весільною темою. Кілька днів тому моя сусідка, молоденька така гречанка з дитинкою одного рочку, вона прибігла до мене і вручила мені 5 таких пакуночків. Вони всі були такі, ну, ви подивитесь відюшку, як це виглядає. І вже тоді вона вручила мені це і сказала, у нас було весілля прошлої суботи, і ось це вам. Я не знала, як реагувати, тому що ніколи не стикалася з цим, не знала, що це таке, ці пакуночки. І вже тоді мені пояснили, що це зветься буфета. І це дуже елітний варіант наших морських камінців. Там махдаль всередині, і все це обкатано в таку біленьку оболонку. Дуже смачно. Буфета. Це вологість, так як з нею боротися. Ну, тобто ми знаємо, що якщо в тебе так десь щось вогке, вологе, то ти все добре провітрюєш, викидаєш на сонце і все. Але місцевий клімат такий, що вологість тут, вона йде круглий рік. За бортом 35, але у тебе у всіх шапках, у кухні буде дуже-дуже вологе. Біохазар, скажімо так. Саме тому вони використовують такі dehumidifiers. Висушувачі або ж вогнищі вологи. Я коли побачила це у середині шапок, вони були тоді вже використані в пусті, вони автоматично працюють, тобто їх срок вже підійшов, і я не знала, що це таке. Я думаю, вони вже в шафах поруч з якимись там каструлями, сковородками, вони поставлять щось, якусь труту для комах чи ще щось таке. Але виявилося, що це не воно. Це той самий ловець у цієї всієї вологості. У магазині купують такі мішки по 450 грамів з хімічним реагентом, який дуже сильно притягує воду, конденсує її. І в нижній частині скоплюється стакан за стаканом рідина. І справді працює, і справді немає тієї вологості, і немає тієї примітивної цивілізації, яка може бути шкідливою для нашого здоров'я. А ви знаєте, я знайшла їх. Знайшла в Україні, їх можна купити, є й ці пакети змінні, все є. Але тому, що я ніколи не бачила їх раніше, я все одно залишаю їх у своєму списку дивин Греції.
ще одна дуже незвична така річ в Греції. По вулицях тут їздять лахмітники. Моя бабуся називала їх старйовщики. Розумієте? Лахмітники їздять по вулицях. Це так прикольно. Але це не ті спогади, як були в мене в дитинстві. Якийсь циган на кобилі з бричкою їде вулицею і кричить «Глина, баби, глина!» і скуповує весь мотлох собі. Ні, це не так. Вони тут їздять на досить крутих тачках, але собі вони теж саме збираються старенькі речі, які ви планували викинути, але не встигли. Дуже кумедне спостереження. Люди тут не ходять пішки. Взагалі ніколи. А ви не побачите ніяких пішоходів на вулицях. Ви не побачите людину з пакетом, що йде з супермаркету. Ні, цього просто немає. Греція пішки не ходить. Але всі вулиці забиті машинами, тачки скрізь. Люди проїдуть навіть 200 метрів до якогось кіоску, щоб випити каву, вместо того, щоб просто пройтись і взяти цю каву. Ви побачите дітлахів на вулиці, ви не побачите стаєк підлітків на вулиці, а хтось там зі скейтом, хтось з еліком, хтось просто йдуть там, щось перешептуються друг з другом. Ні, такого немає. Тут взагалі люди ногами не ходять. Вони ходять ногами тільки до машини і з машини. Навіть якщо хтось супер-пупер спортивний, то він дійде до машини, тоді доїде до залу і назад. Не ходять гуляти навіть з дітьми. Вони якісь трошки, їх теж возять машинами. І якщо ти когось бачиш, що це гуляють, це ми з малим. Але хтось собачник якийсь вивів свою собачку погуляти. А взагалі ногами тут не ходять, це не престижно. Якщо ти можеш собі дозволити машину, то нащо ворушити ногами? Це країна ЄС, і ви будете думати, що тут всі розмовляють англійською. Але це не так. Або не зовсім так. В супермаркеті без проблем. Дуже прості якісь речі, так. Вони розуміють, але говорити їм набагато складніше. І якщо ви бачите представника старшого покоління, то його англійська буде гірша. Тобто Греція говорить англійською, але досить умовно.